Where are you coming from, dark caravan, you flock of birds? We once lived in a city that no longer exists. We have come here tired and ready to submit. Chaplain, tell your people there's no one left to kill. Our city was once built on stone and steel. Now we each are left holding only one bag, a suitcase filled with ashes gathered under fire. Now we smell the burning even in our dreams. Oh, in our dreams. The women of our city were sound as a bell and carefree. At night, their fingers reached down into the void. The city springs ran deep, deep as a well. The churches were grand, we buried them ourselves. Gravestones will tell our stories best. Chaplain, can you just talk to us? Brace us with your love. Confession is part of your job. Tell us, why did they burn our cities down? Tell us, did they not mean to do it? Tell us, guilty will be punished, Chaplain. Tell us anything that's not on the news. On the news. Звідки ти, чорна валко, та шина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі і безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов. Стискай лища. Тебе ж капелани і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винне. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть у новинах. Добре, давайте розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі. Теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророки. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне – не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано пророків про біль і терпіння? Про птахів, які падають на міста, мов каміння. Ось саме тоді і починається власне втрати, в кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосним і голосним? Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто і ніколи в цьому житті не мене розплатить. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати.
Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, як вам жити і як вам бути. І я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастить. Олексій Боголюбов, спасибі. Сергій. Та Сергій Жадан, можемо гучніше аплодувати, друзі.